Сьогодні в Кригерьо, що на півдні Норвегії, я став випадковим свідком неймовірної події. Місто зранку виглядало, як завжди, спокійне, затишне, залите сонцем. А потім з'явилися люди в старовинному вбранні, повсюди човни, прикрашені прапорами, і раптом бум! Гримнув символічний постріл, і всі лодки рушили у відкрите море. Це було схоже на театральну виставу, історичну реконструкцію і веселий парад одночасно. Виявилося, це Кригерьо Прайд парад. Свято єдності, прийняття кольорів і свободи. Навіть море в цей день було частиною святкування. Це був несподіваний момент. Я прийшов на набережну просто погуляти з дітьми, а вийшло побачити живу історію, що розгорталася просто перед моїми очима. Діти також отримали багато хороших та теплих вражень.